друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час боїв за Маріуполь до обласної лікарні інтенсивного лікування потрапили 7 бійців ЗСУ з важкими пораненнями. Щоб приховати цей факт, медперсонал перевдягнув їх у цивільне, але під час обходу одна з лікарьок здала бійців російським окупантам. Лікарку з Маріуполя судитимуть за те, що видала російським окупантам важко поранених українських захисників, яких рятували медики лікарні. Після втечі з Маріуполя вона влаштувалася працювати у Луцьку. Наразі її затримано. Про це повідомляє прес-служба Служби безпеки України. Донецька обласна прокуратура відправила до суду обвинувальний акт стосовно громадянки України за фактом держзради, частина 2 стаття 111 Кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що у березні 2022 року російські війська під час окупації міста захопили будівлі комунального некомерційного підприємства «Обласна лікарня інтенсивного лікування міста Маріуполя». На той момент там із пораненнями перебували не менше 7 військовослужбовців ЗСУ. Аби окупанти не здогадалися, що то українські захисники, медперсонал лікарні перевдягнув їх у цивільне. Втім, лікарка-офтальмолог відділення мікрохірургії ока, яка підтримувала дії РФ в Україні, вказала окупантам на поранених бійців ЗСУ під час медичного обходу. Окупанти забрали бійців у полон, де потім над ними фізично і морально знущалися. Одного з бійців, за даними телеграм-каналів, розстріляла особисто лікарка. Справу на особистому контролі тримає керівництво Азову, а також генерал Залужний, який зазначив, що ця особа сяде довічно. Нагадаємо, колишній секретар Бориспільської міської ради Ярослав Годунок, якого президент Володимир Зеленський майже 4 роки тому вигнав із засідання та назвав розбійником, що швидко стало мемом, зараз є бійцем одного з добровольчих формувань територіальної громади, також розповів про хамське ставлення від лікарів до його військових. У Мукачево, що війни немає, привезли хлопця в лікарню. Що ви робите, негідники? Мій товариш, побратим привезли без руки, возили 2 дні по госпіталях, лікарнях, де їх не покормили, не дали вдягнутися, ставилися по-свинськи, в результаті завезли в Мукачево, де вони просто валяються на коридорі у військовому шпиталі, військовому, де на них забили, просто покормити, обути, помити. Одежі норм немає, бо вона згоріла під час прильотів, але це нікого не хвилює. Ні телефонів, нічого. І ви дозволили отак хлопцям лежати на підлозі, знущатись? Я не пробачу вам. Щурі, герої поклали життя, поклали здоров'я. Я розумію, що в Мукачевському котлі війни не було і вам не чхати. Я прошу правоохоронців до мукаченців, волонтерів. В Мукачеві навіть немає простині, щоб хлопці лягли. Саша Кухарчук оголосив голодування, тому що йому не одному болить. Ми за вас кладемо своє життя, ви ще й знущаєтеся з нас. Дебільне керівництво ЗСУ трапляється. Але це ж крах. Мало того, ці керівники деколи навіть не повідомляють, де втрачено бійця. Я досі не можу знайти побратима. Знають, куди відправили, не знають і не дають забрати. Потрібно говорити, потрібно контролювати цю владу. Які штори, які бруківки та музеї, ви гей там злетіли з котушок. Скоро не буде кому воювати. Що тоді будете робити? Я звертаюся до Залужного. Ці мавики, які передають, лежать, мабуть, десь у начальство, бо ми кладемо людей, а не техніку, тому що деякі командири не знають, як списувати техніку, але знають, як списати людей. Те ж саме стосується машин, які дають волонтери. Стоять, людину списати ви можете, а техніку ні. Не вистачає слів. Ні, а назад до теми. Мукачівський шпиталь, який пропонував моєму бійцю порішати за пару гривень палату, я до вас із побратимами зайду, майте на увазі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!